нові та функціональні заняття, зустрічі з фітнес-блогерами, розіграш подарунків серед учасників. Деталі на сайті oceanplaza.com.ua. Драйвер з промокодом Радіо UA та отримує 0% комісії протягом 7 днів. Щоденні виплати. Деталі в додатку Bolt Driver. Мамо, а коли ми переїдемо в нашу нову квартиру? Тоді, коли її дадуть. Інтергалбуд. Інтергалбуд гарантує за договором завершення будівництва та введення в експлуатацію вашого житла. А всі ризики на етапі будівництва за нами. Інтергалбуд. 100%. Університет Україна оголошує набір студентів на бакалаврську та магістерську програму з психології. Зігмунд Фройд університет є першим європейським вишем, який отримав ліцензію в Україні. Викладачі університету – міжнародна команда фахівців з України, Австрії і США. Всі студенти стажуватимуться на базі австрійського Зігмунд Фройд університету. Ком.ua 068-088-1088. Виробника Alser.ua. Друзі, я вітряк, родом з півдня Херсонщини. Мені більше 100 років. І зараз у музеї «Просто небо» в Перегові за підтримки благодійного фонду. До зустрічі. Арсен Мірзоян з презентацією нового альбому «Сонце». 20 травня, 19.00, Жовтневий палац. На сайті hit.fm.ua. Amerikanischen Journalisten sind sie. Weiter so. Gleich geht's los bei uns und ich hoffe, Sie sind uns dabei. Spaßend gewesen und Rosi hat zwei Kinder und dann hat sie ein Haus, das sie erhält.